Бюджетні видатки зростають, а от з доходами поки проблеми. Але в уряду з'явилася свіжа ідея, де знайти, бодай, частину необхідних грошей. Відповідь – детінізація. Що це таке і скільки може дати державі, далі в нашій довідці. Витягти з тіні на світло податкове. Кабмін схвалив проект закону про детінізацію зарплат і вже підрахував зиск. Мовляв, така грошова чесність щороку приноситиме пенсійному фонду 10 мільярдів гривень. І задля цього в уряді з нового року планують збільшити максимальну базу нарахування єдиного соціального внеску майже вдвічі – з 55 тисяч до 104. Крім того, на підприємствах пропонують диференціювати зарплати залежно від кваліфікації. А керівникам встановити оклад не менш ніж 7 тисяч, а це дві мінімалки, бо принаймні третина на українських зарплат сірі, тобто мінімум, проводять по-білому, а основну суму кладуть у конверт. Лише за офіційними підрахунками фіскалів у конвертах зарплату отримують 8 мільйонів українців. Та реальна цифра може бути ще більшою. Мінсоц оприлюднює й іншу научну статистику. 75% українських підприємств приватного сектора демонструють зарплати менші, ніж 4 тисячі. А це означає, що частина їхнього фінансового айсберга точно прихована під темною водою подвійної бухгалтерії. І щоб спонукати роботодавців сплачувати податки у скарбницю, в уряді планують посилити штрафні санкції та перевірки. Вже зараз грошове покарання за одного неоформленого працівника – 112 тисяч гривень. І, вочевидь, ревізії будуть проводити ретельніше. Адже це цілком реальний спосіб трохи підлатати бюджетні діри.